Це Широкобальський міст, який сполучає Корабельний та Інгульський райони Миколаєва. Щодня цією спорудою проїжджають тисячі одиниць транспорту. Під час руху вантажівок міст здригається. Виникає питання, скільки ще часу він витримуватиме такі навантаження, та чи виділить міська влада гроші на реконструкцію цього об'єкта. Павло Білий живе у мікрорайоні Широкобалка 16 років. Проблемним об'єкт не вважає. Каже, міст не аварійний, але поточного ремонту потребує. У нормальному стані. Просто треба деякі конструкції металеві, що виглядають. Треба їх підфарбувати, привезти, щоб корозії не було. Підштукатурити десь щось. Будь-яка будівля, будь-яка споруда, якщо за нею не доглядати своєчасно, вона, звісно, потихеньку руйнуватиметься. Людмила Жданова – місцева жителька. Жінка говорить, мосту щонайменше 40 років, і він не може витримати такі транспортні навантаження. Стан це повинні фахівці оцінювати. Я, звісно, вважаю, що коли він будувався, то для такого вантажопотоку і для такої вантажонапруги він не був призначений. Погоджується з такою думкою експерт з інфраструктури Едуард Волошинович. Це міст будувався для з'єднання двох частин міста Миколаєва між собою, для безперешкодного пересування мешканців на транспорті загального користування або на особистому автомобільному транспорті. За останні роки відбулося будівництво, відбудова портової інфраструктури в корабельному районі міста Миколаєва. Там велика перспектива, звісно, дійсно є і по глибинам, і по території, і портова індустрія там буде розвиватися. Але вона, мабуть, нелогічна, щоб вона розвивалася без огляду на технічні спроможності міської інфраструктури забезпечити логістику до цих портів. Альтернативи ремонту та дотриманню вагових обмежень не існує, говорить Едуард Волошинович. Технічно можливо все, але ціна питання. Декілька днів тому з'явилася інформація від департаменту житлово-комунального господарства міста про те, що на ремонт моста потрібно 115 мільйонів гривень. Так, міст зараз не знаходиться в аварійному стані, але той робочий стан, який існує, міст потрібно підтримувати в робочому технічному справному стані. І для цього потрібні ці кошти. Поточний ремонт моста не дозволить збільшити його пропускну здатність по вагам. Тобто, якщо зараз 20 тонн, то 20 тонн і залишиться. А для того, щоб зробити, щоб вантажопідйомність міста, моста була більшою, то це вже потрібні зовсім інші кошти з іншими нулями. Міст перебуває на балансі міста. У департаменті житлово-комунального господарства коментувати ситуацію відмовилися. Володимир Степанов, Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.